Федя вже передають нас, передають. При цьому не профспілка, не керівництво депо, не тим більше трудовому колективу ніхто нічого не хоче говорити. Ми вирішили наверху, значить так має бути. Від кого цей документ? Це з Києва, от підписаний. От прочитайте, будь ласка. Директор з організації пасажирських перевезень. Ну чому нема підпису, чому немає? Це ми витягуємо з інтернету, що ми, а нам офіційно нічого не дають. Чи зверталися ви в Міністерство інфраструктури України? Що ми звернулися, з'ясненням зробили, збори трудового колективу, запросили. Керівництво Львівської залізниці нас проігнорувати. Коли почули, що ми збираємося робити акцію протесту, усе керівництво викликали у Львів на нараду, строчно на нараду, щоб не проводили люди мітинг. Ну як це так може бути, що ніхто не хоче говорити з робітниками, ніхто не хоче говорити з профспілками, все вирішують за нас.